Тарасвянська територіальна громада нещодавно створена, у її склад увійшли наступні населені пункти – село Грушово, село Крива, селище міського типу Тарасва. Створили місцевий територіальний центр, де будуть обслуговуватися і будуть там проживати люди малозабезпечені, які не мають родичів, які не мають за що проживати. Вони там будуть нами повністю опікуватися нашими працівниками. Це створено на базі нашої лікарні Тарасвянської. Частину ми віддали в оренду цьому новоствореному центру. Ведуться ремонтні роботи і через деякий короткий період він буде вже відкритий. Тобто вже наші люди, наші малозабезпечені, наші громадяни нашої громади, які не мають притулку, які не мають де проживати, і не тільки наші із других громад будемо приймати, будуть забезпечені. Тобто це дуже великий плюс, що наші громадяни захищені будуть мати вже якусь надію, десь якийсь притулок. У громаді функціонують оновлені дитячі садки та школи, проте попереду ще є чимало планів. Створено у нас відділ освіти, який опікується нашими освітніми закладами. Всі дитсадки у нас приведені до порядку, школи перереєстровані вже відповідно до нового законодавства. Будуть приділяти увагу і ремонту доріг. Відбудеться це із настанням сприятливих погодних умов. На даний момент пріоритет у нас – ремонт наших місцевих доріг. Майже на всі дороги зроблена проєктно-кошторисна документація, проведена експертиза. Уже розпочато ремонтні роботи як у селищі Тересве, так у селі Грушево, так у селі Кривому. Тобто найближчим часом поточний ремонт буде завершено і буде розпочато на вулицях, які потребують капітального ремонту, будуть розпочати капітальні ремонти. Вже ми оголосили тендера на проведення капітальних робіт. Долучаються до життя громади і самі місцеві жителі. Хочу подякувати нашим громадянам, які підключилися, самі організували місячних чистоти, які в кожному з цих в Кривому, у Тересві, у Грушові, які самостійно прибрали дуже великі території. Звичайно, ми допомагали їм і з транспортом. Попереду ще багато планів щодо розвитку громади і, відповідно, чимало кроків до їх втілення.